звати Ганна. Наразі моє звання молодший сержант, прийшла як солдат, але за 10 місяців вже доросла до молодшого сержанта. В цивільному житті я працювала проєктним менеджером. І разом з хлопцем на початку війни ми прийшли до територіальної оборони. Ну, скажімо так, не те, щоб я дуже сильно хотіла бути командиром, проте наразі досвід підготовки ще довоєнний, плюс досвід з перших днів початку повномасштабного вторження вже допоміг дорости до цього звання. Наразі я командир першого відділення розвідзвода. Ваші колеги розповідали, що ви були в районі бойових дій. Ви така тендітна дівчина. Взагалі, як так сталося? Кожен військовослужбовець ТРО може підписати рапорт, що він бажає приймати участь у бойових діях за межами кордону. Ми, як Абухівський батальйон, мали б знаходитись на території Абухівського району, проте ми підписали рапорт, що ми готові приймати участь у бойових діях, і були відправлені командуванням на Донеччину. Провели там 60 днів. За ці 10 місяців декілька разів змінювалася штатка. Мені доводилось бути на должності взводного медику. Потім були деякі зміни у нашій штатці. Ми виділили окремий розвідзвод, і зараз я вже знаходжусь в штаті цього розвідзводу. Життєвий досвід до війни якимось чином вам допоміг в цьому? Ви згадали, що були проєкт-менеджером? Я думаю, що все моє життя мене підготовлювало до війни. Окрім проєктного менеджера, я ще працювала тренером, то і фізична підготовка, і вже якісь навички з IT-сфери, в плані планування, там, керування, воно все мало рацію, все допомагає мені сьогодні і зараз. Ваші колеги теж говорять про ваші спортивні результати. Тобто, у вас спортивна кар'єра окремо. Тобто, як вона почалась? Я вихованець Інституту фізичної культури, і біля 10 років я працювала тренером. А потім я почала займатися бразильським джиу-джитсу вже як спортсмен. І вирішила, що мені більше подобається самі тренуватись, ніж тренувати інших людей. Тому фітнес оздоровчий став вже на другий план. І я звільнила в своєму житті місце для бразильського джиу-джитсу, для занять спортом. І змінила фах на проєктний менеджмент заради цього. В тому числі, щоб було більше можливості відновлюватися і щоб вистачало сил на власні тренування. Що би ви хотіли сказати до світових українців, до друзів України, до тих, хто спостерігає за війною і хоч всім серцем підтримують, але не є тут? Я щиро вдячна кожній і кожному, хто підтримують по-різному, хтось словом, хтось матеріально. Друзі, які виїхали за кордон, дуже допомагають і матеріально, і постійно спрашують, як справи, там, чим можна допомогти. Це дуже зігріває тут взимку. А всім іншим українцям хочу сказати, гуртуйтесь, тримайтесь, давайте будемо всі разом. Я думаю, що нам це по силах. Яка допомога ТРО була б найбільш такою потрібною? Зброя. Я вважаю, що нам не вистачає зброї. На жаль, по цей день все ще є необхідність в тому, щоб... Тобто є багато фахівців, є багато вмотивованих людей, які хочуть воювати, які хочуть приймати участь в бойових діях. Але насправді у ТРО, на жаль, досі залишається ця актуальна проблема, що... Зброї нас ще не допускають. Так, я вважаю, що з кількістю поставок, тобто вже є багато підрозділів, які були відправлені на навчання, в тому числі за кордон, чи там на Західну Україну, і підвищувати свої скіли і навчатись чомусь новому. Тому я вважаю, що ця ситуація також зміниться. Бо зараз ТРО дійсно себе зарекомендувало як досить стабільна і надійна система, яка дуже допомагає у боротьбі з окупантами.